Росіяни вдарили фосфорними бомбами по Попасній, що на Луганщині. Про це повідомив заступник начальника патрульної поліції Олексій Білошицький. Він опублікував кадри з вибухами, що характерні для фосфорного горіння. Такою зброєю цивільне населення атакували нацисти під час Другої світової. Фосфорні боєприпаси поширюють токсичні запальні сполуки на кілька сотень квадратних метрів. Їхнє застосування заборонене міжнародними конвенціями.